Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, як завжди, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже поважний і почесний гість. Я не втомлююся говорити, що зараз не може бути більш почесних людей, ніж ті, які проходять службу в силах оборони України. Мені здається, це очевидно. А окрім цього, ця людина і до Великої війни займала достатньо багато різних вагомих посад в країні, і міністерські посади, і дипломатичні посади. А зараз він проходить лікування в Києві після того, як отримав серйозні поранення після прильоту російського КАБа. Так що, мені здається, більш поважного послужного списку доволі складно зараз собі уявити. Все це про пана Володимира Омеляна. Вітаю вас, пане Володимире. Богдане, вітаю, дякую дуже за запрошення. Я теж маю за честь бути з вами в цій студії. Велике дякую, що ви знайшли можливість поспілкуватися. Давайте перейдемо одразу до справи, тому що, звісно, ситуація, яка складається, чесно кажучи, дуже цікаві оцінки. Іноді думаєш, що ти не в формі, тому ти не можеш багато таких речей говорити, але люди в формі теж, по ідеї, мають бути дуже обережними, бо вони в формі. Але мені здається, все-таки тут привілей того, що ви були публічним політиком раніше, воно дозволяє вам говорити про багато речей. Напевно, спочатку просто спитаю вас такий момент. Я не військовий журналіст, але дуже багато дійсно експертів, не балаканини із телеграм-поми, як говорили, про те, що десь приблизно в другій половині вересня, скоріш за все, настане той момент, коли російський наступ вичерпається через те, що у них будуть просто, у них виснажаться ресурси, вони змушені будуть зупинитися на певний час, як і будь-який наступ, він має зупинитися. Але, натомість, ми бачимо, що вони, таке враження, йдуть повний вабанк, кидають все, що в них є, вишкрибають, просто все, що тільки є, для того, щоб продовжувати перти вперед. Це чому? По-перше, два питання. Це по-перше, чи погоджуєтесь ви в принципі, що вони мали би зупинятися? І по-друге, чому таке остервініння? Таке враження, ніби вони розуміють, що у них дуже мало часу лишилося, і тому треба прямо зараз захопати якомога більше. Це тільки у мене таке враження? Прошу. Намагатимось це прокоментувати. Люди в формі, поза тим, що вони в формі, не залишаються людьми. Я вважаю, що ми маємо зберігати демократичність в нашій державі. Відверто говорити і про проблеми, і про досягнення. Щодо цієї ситуації, якщо ми би залишилися в рамках доктрини Залужного, яку він публічно озвучив в другій половині 23-го року, що ми переходимо до позиційної війни, і допоки в нас немає достатньо ресурсів до активних наступальних дій, ми їх не провадимо, я думаю, що лінія картинки фронту на Сході була би зараз суттєво іншою. Росіяни пруть з однієї простої причини, що в нас бракує сил і засобів їх зупинити. Я був учасником не одного бою, я не хочу там хизуватися, що я там особливо багато воював особисто, але безпосередньо на лінії бойового зіткнення був неодноразово, і в штабі провели ми багато часу. І я бачу чітко, що наша піхота тримається героїчно, і немає покинутих позицій, якщо є чим її прикривати. А от коли немає мін, снарядів, дронів, ребів і броні, от тоді починаються проблеми, які ми зараз спостерігаємо. І безумовно, брак самої піхоти, він теж має серйозний вплив на перебіг бою. Тому в першу чергу є питання забезпечення укомплектованості і фортифікації нашого війська. А далі є можливість росіянам просуватися, як вони, на жаль, йдуть з лютого цього року, фактично по кілька кілометрів бувають такі дні, на відміну від того, що вони йшли це раніше за тиждень. Або ми маємо ситуацію, що ми можемо росіян відганяти. Окремі штурми нам все-таки зараз вдаються, і ми бачимо на Курщині так само, коли були сконцентровані найкращі сили, російська лінія оборони була прорвана, і росіяни досі нічого не можуть діяти. Я з вашого дозволу скористаюсь можливістю, я не годен про це судити, але мені просто цікава ваша точка зору, тим більше ви як людина, яка маєте досвід в хорошому смислі штабної роботи, то це якраз тим більше питання до вас. Ви сказали, доктрина Залужного і так далі. А те, що зараз відбувається з моменту звільнення Валерія Залужного з поста головнокомандувача, в чому кардинальна різниця? Курська операція, понятна. Хоча, в принципі, це теж класика жанру. Коли у тебе не вистачає сил оборонятися, то нападай. В принципі, є такий принцип, наскільки я знаю, військові стратегії. А що, власне, змінилося з точки зору наших бойових дій? Так глобально, в підході при наступному головнокомандуючому?
Базові речі лишилися незмінні, бо брак по основних позиціях він відчувається. І, на жаль, ми не змогли так і розгорнути власне військове виробництво. І суттєво покращити постачання Збройних сил не вдається, попри всі гучні запевнення. Бо, знаєте, ми деколи чули з телевізора, що немає снарядного голоду, або з мінами там вийшли проблеми. Ну, ми просто сумно посміхалися, бо, можливо, десь там це так і сталося. Але це не стосувалося переважної більшості ділянок фронту. Щодо змін, мабуть, все-таки більше почав відігравати політичний фактор, коли доцільність публічна переважала військовий зміст. Окремі команди не були до кінця пропрацьовані. Тобто ми розуміли, що ми починаємо, але не розуміли до кінця, як ми з цього всього будемо виходити. Ну і третє – це кадрова політика. Скажімо так, зняття бойових комбригів і заміна їх на молодих інколи виправдовує себе. От в моєму випадку, в моєму батальйоні був призначений комбат, якому було лише 25 років. В минулому році це сталося, але в нього був бойовий досвід, і він на Запорізькому, на Куп'янському напрямку, де я був, мав честь під його командою воювати, показав себе блискуче. Так, з мінімальні втрати і серед людей, і не було втрачено фактично наших позицій. Але в інших випадках це призводить до деморалізації бригад. І фактично ситуація складається таким чином, що через заміну командування, коли фахових міняють не зовсім фахових, ми маємо серйозні втрати. От дозволю собі спитати такий момент, напевно, знову ж таки, якщо порівнювати. Окей, а якщо би, от, наприклад, Валерій Залужний лишився головнокомандувачем, то що би кардинально змінилося на лінії фронту? Тобто, ну, абсолютно ж очевидно, що росіяни продовжили би наступ районі Авдіївки. Ну, в общем, це те саме би продовжувалося, і, в принципі, картина. Що би помінялось? Не було б Курської операції? Чи що? Ну, от мені цікава ваша точка зору. Мені сказати важко, але я точно розумію, що не було б допущено перекидання значних сил зі східної ділянки фронту. Мені так здається. Бо, власне, ситуація, коли проти чисельної переваги противника ми не змогли виставити необхідної кількості людей з нашого боку, ми отримали результат той, який ми маємо станом на сьогодні, що на окремих ділянках ми маємо фактично провал фронту. І ми зараз змушені шукати додаткові резерви, яких достатньо важко знайти, які менш підготовлені. Ну і знову ж таки питання мобілізації, воно стосувалося, на жаль, і попереднього главкома, і нинішнього главкома, коли держава не змогла забезпечити необхідний мобілізаційний ресурс, свідомо це було зроблено чи не свідомо, це інше питання, але людей не вистачає, укомплектованість бригад є на доволі низькому рівні. І відсутність от, власне, цього притоку свіжих сил, причому не просто банальними, знаєте, таким математичним розрахунком, а людей підготовлених, це теж має дається знаки достатньо серйозно. Тут, до речі, до честі попереднього головкома скажемо, що він якраз в трубу трубив постійно про необхідність мобілізації військових людей. Звичайно, так. І він про це говорив ще з кінця 22-го року, коли це було вже очевидно, що поповнення на базі мобілізаційного ресурсу, воно необхідне. Але не в вигляді бусифікації там, чи якихось силових заходів, а роз'яснення, пояснення. Я вважаю, наприклад, що якщо ми б чітко пояснили нації, скільки нам потрібно яких людей в Збройні Сили, що вони будуть належним чином підготовлені, що у них буде все необхідне для бою і перемоги над ворогом, а не героїчної смерті, у нас була б абсолютно інша картинка в ТЦК. Але хтось це зробив свідомо. Спершу перетворив службу в армії на дорогу в один кінець, а потім зробив все, щоб боялися йти з лави Збройних сил. І тут треба шукати відповідь на Печерську, не в лавах ЗСУ. А от дуже цікава ваша точка зору. Ну, от дивіться, в чому, з вашої точки зору, головна помилка от, в плані проведення мобілізації? Що було от, і в який момент вона сталася, і от, де цей надлам стався? Бо ми пам'ятаємо порив, звичайно, весни-літа 22-го року і так далі. От в який момент почалися проблеми, і як так сталося, що ми отримали оцю от величезну яму, яку ми ледь-ледь можемо заповнити? Я вже не знаю, це хай не я відповідаю, там люди, які цим займаються зараз. От дуже цікаво. Ну,
З мого досвіду попередньої роботи в політиці, все-таки все починається від системи. Коли в тебе є якісний аналіз твоєї ситуації, в якій ти знаходишся, тобі легше виносити правильні рішення. У нас не було базових електронних сервісів, які могли би чітко визначити, так скільки є людей необхідних для армії в Україні, яким чином їх залучати. Тобто це був такий абсолютно рандомний пошук. Потім не було самої системи належної призову. Якби були чіткі вимоги, що нам треба в такому віці, діапазоні, стільки-то людей з такою-то кваліфікацією, під іншим, там, 100 тисяч піхотинців, там, 50 тисяч дроністів, 20 тисяч артилеристів, і під це шукати, то я думаю, що проблем би таких, як ми маємо зараз, не було би. Тому що фактично зусиллями ТЦК і не зовсім порядних людей, які патронували цей процес, ми отримали просто математичну кількість людей в армії мобілізованих. Але от якість цих мобілізованих викликає питання як серед них самих, так і серед військових частин, коли вони туди поступають. Бо вимагати від піхотинців у віці 55 чи 58 років штурмових дій, чи навіть оборонних, ну, що на менше наївно. Просто, знаєте, мені от, напевно, найбільше питання от виникає. Тобто, я б розумів, умовно кажучи, от коли там зараз там всі кричать ухилянти, там хтось не хоче йти, там по-по-по. Ну, це все одно було би, так було в усі часи. Були люди, які не хочуть служити в усіх країнах світу, це не від українців залежить, так всюди було. Але мені просто цікаво, от чому цей потік, скажімо так, чому люди стали так боятися? Тому що їм не пояснили, коли вони, але знову ж таки, коли кажуть, коли вони повернуться з армії, але з іншого боку, ну, а в якій країні світу під час такої масштабної війни були якісь демобілізації, отак, якщо задати питанням? Питання, звичайно, ротації, але ж не демобілізації. Кого відпускали з американської армії в Другу світову війну, якщо ти вже в неї попав? Ви розумієте, да, про що я? Я розумію. Я ось таки от процес мобілізації почав би з особистого прикладу. Так? Тобто, умовно, якщо би там, бодай, 20% чи 30% з колишніх міністрів з команди Володимира Олександровича Зеленського вступили в лави ЗСУ. І на власному прикладі, чи через там Фейсбук, там, не знаю, Інстаграм, хто що більше любить, показали, як це служити. Це вже би показало, що еліта владна з народом, так? Тобто не треба там боятися, що це війна для бідних. Умовно, якщо у нас була б ситуація, що 95-й квартал в повному складі приєднується до якогось штурмового батальйону і бере якусь посадку, так? Це теж прекрасний приклад, що армія – це обов'язок для всіх. А концерти можуть почекати, концерти будуть потім для тих, хто переможе, так? Цього всього не було. Тобто нації одразу показали, що є еліта окремо, а от хтось хоче, хтось служить. Ну, мені, наприклад, як єдиному міністру, здається, зараз в лавах Збройних сил, можливо, там ще є, здається, мій колега з Свободи, і, можливо, один ще два. Але це все з попередніх урядів. З нинішніх урядів 2019-2024 року розливу я не бачу там взагалі нікого. Ну, це неправильно. Це той приклад, який має бути з боку еліти до нації, якщо це еліти, звичайно. У вас там було ще одне питання. Я маю на увазі, от як вирішувати, розумієте, ну це я не можу не спитати, бо це ж зараз знову ж таки обговорюється за дівчинку цього там пана Гнізділова, там добровільне СЗЧ і так далі. Просто це теж питання. Я, наприклад, знову ж таки, я не маю права комусь щось пред'являти, бо я там не був на фронті. Ну, я там був, але я, звичайно, був не в ролі солдата. Відповідно, я не маю права. Але ви маєте повне право про це казати. Тому от мені дуже цікаво, як це питання треба з вашої точки зору вирішити. Бо, вибачте, ну я не буду називати цифру. Я знаю цифру людей СЗЧ. Повірте, коли люди дізнаються, у людей волосся дибки стане на волосі, на голові. І я думаю, що у нас за підсумком війни буде дуже багато поганих цифр, не тільки по СЗЧ, але й по втратах, і не тільки території чи економіки, але людей. І це теж за це все має відповідати, політично, зокрема. Так? Але коли ми говоримо про цей конкретний випадок, я не вважаю, що таким методом можна вирішити цю проблему. Можливо, це був відчайдушний спосіб привернути додаткову увагу, але спосіб, ну, відверто, середовище військових сприйняти негативно. Що не менше тих побратимів, з якими я маю честь служити, я не почув від жодного з них схвального такого, знаєте, підтримки вчинку пана Гнізділова.
Він зробив те, що він зробив. Проблема демобілізації стоїть дуже гостро. Її вирішення давно назріло на часі. І насправді, коли нам розповідають, що це війна для усіх, і тут не можна говорити про демобілізацію, ну, товариство, тоді давайте ми чесно скажемо, що це війна для всіх. І тоді ми просто всі служать. Чи можуть всі служити? Ні. Навіть ті 20 чи 30 мільйонів, які зараз є в Україні, вони всі в ЗСУ бути не можуть. Тоді все-таки ми йдемо до пункту Б, як любить говорити пан президент, пункт А, пункт Б. Так? Значить, тоді має бути ротаційна історія. 2 роки відслужив, 3 роки відслужив, тебе міняє наступний. Ну, я на фронті бачив купу дуже успішних бізнесменів середнього і малого бізнесу. Мільярдерів не зустрічав, не буду брехати, мільйонерів бачив декількох колишніх. Ну, хто сказав, що вони були би гіршими учасниками нинішнього економічного фронту, аніж умовний Тищенко, Тимошенко, Трухін, там, Бужанський, ну, не знаю, хто ще там є успішний зараз бізнесмен. Чому оці люди не можуть поміняти їх на фронті, а ці повернуться в бізнес? Ну, я ж питаю просто в тому те питання, бо я дуже боюся, що розумов, коли у нас така величезна проблема з людськими ресурсами так на фронті, ця історія, вона ще більше, розумієте, почне розкачувати. І дуже багато людей теж, от як ви можете сказати, а що це я не розумію, чому? Я що, останній лох? Типу, я там пішов в березні 22-го року служити і що? Типу, і не те, що я не йду в СЗЧ, я не це, але чому? Чому мене ніхто не міняє? Там я теж хочу там відпустку поїхати не на 10 днів на рік, а на там не знаю, на місяць, на 2, на 3, на 4. Ну, дивіться, просто я думаю, що з точки зору справедливості, після завершення війни, от весь нинішній політикум владний має піти на курси саперів і років 5 розміновувати територію України. Кажу пропозиція. Мені подобається. Ну, просто якщо вони поставились так до військових, відправили їх в одну сторону без квитка зворотнього, то після зміни влади їх повинно чекати справедливе теж рішення. Ми не хочемо з них робити штурмовиків, ми не будемо робити з них там ППОшників. Вони просто будуть всі розміновувати територію України. Там є що розміновувати. Да. Це точно. Ну і щоб так наш, так би мовити, а-ля військовий блок закінчити, дуже цікавий такий момент. Я просто вчора сам про це особисто писав. От я ж кажу, я не коментую абсолютно там якісь військові речі, бо не вважаю себе компетентним в цих питаннях. Але тут уже навіть у мене просто зло бере, коли я бачу, от зараз, на жаль, критична ситуація склалася в місті Вугледар, який вже понад 2 роки обороняє одна і та сама бригада, 72-га. І в неї там є, ну я не буду нічого там зайвого казати, хай про це військові говорять. Питання не в тому, питання в тому, що дуже критична ситуація. Ми пам'ятаємо, що місяць тому мадам на ім'я Мар'яна Безугла підняла дику істерику, коли почала кричати, що проклятий Сирський хоче здати русським Вугледар і відповідно хоче ротувати 72-гу бригаду. В результаті її так і не ротували, само собою, тому що коли, ну як можна ротувати підрозділ, про що вже знає ворог, це просто тупо виписати, ну, квиток в смерть всім, хто там є. Тому її лишили там, ну а ситуація насправді дуже складна. У мене просто питання про цю мадам, і от ви казали про політизацію, яку стало більше після того, як головнокомандувачі змінилися. От що мається на увазі? І чому ця людина дозволяє собі, хто це, що це? Ну, тобто я розумію, що це очевидне питання, але просто вашу точку зору цікаво почути на це. Ну, для мене це теж дика ситуація. Більше того, відкрив вам таємницю. Я мав честь якраз тоді служити в Києві і мав необачність взяти участь на одному телеефірі, де була ця пані, де я захищав був Сирського, вона на нього налітала, на моє здивування. І після цього мені сказали, що мені треба шукати десь місце інші служби. Ну, я тоді просто попросився і перевівся на фронт. Слава Богу, це було підтримано. От що трапилося між головнокомандувачем Єрмаком, я не знаю. Є якийсь певний антагонізм, про великий жаль, і це, власне, переростає в атаки пані Безуглої, яка працює за текстами Андрія Борисовича в публічній площині. На жаль, ці тексти і ці інструкції досі не є предметом розслідування Служби безпеки України, бо я вважаю, що там точно йдеться про серйозні речі, які шкодять національній безпеці. Давайте прямо спитаю. Тобто, ну, от умовно кажучи, Володимир Зеленський, це людина, яка безпосередньо керує бойовими діями, він же може формально дати наказ Сирському там зробити щось. І по ідеї головнокомандувач має виконувати його наказ.
На превеликий жаль, мені здається, з цієї риторики, що я чую, що Володимир Олександрович на якомусь етапі віднедавна повірив у свій військовий геній. І це дуже небезпечна історія для усіх нас. Тому що якщо цей хаос, який ми маємо в системі держуправління, починаючи з 19-го року, і яким лише дивом Залужний вберіг від поширення в військовому середовищі, пошириться зараз і на військове середовище, зокрема в контексті призначень кадрових, то це буде катастрофа для українського війська. Ну і тоді дуже коротко, як вам здається, чи є шанс все-таки зупинити цей великий наступ росіян? Ну такий абсолютно банзайний вже, звісно, ва-банк, але тим не менше, і як, і де? От давайте так спитаємо. Головне чим. Да. Тобто, якщо в нас буде достатньо БК і вогневих засобів, зараз насамперед про це йдеться. Якщо ми зможемо оці декларовані 10 бригад, які не озброєні, але вони начебто існують, ну, чи менше президент про них говорить, 4, я так розумію, озброєні і навчені, відрядити, власне, безпосередньо на ключові точки прориву противника і зупинитися цим ворога, так, тоді ми можемо зупинити. І якщо є мета інша, бо коли я був на Куп'янському напрямку до поранення, ми бачили, що найкращі сили перекидаються на Курщину, вважали, що Донбас просто політично здають. Бо з тими силами, з якими ми залишалися, стримати ворога було неможливо. Я думаю, що найближчий місяць ми зможемо розставити всі точки над «і», бо те, що несеться в політичній, публічній площині, виглядає на те, що хтось таки вирішив домовлятися з Росією. Ну і от, власне, я єдине перед тим, як ми до міжнародки перейдемо, то ви цю фразу сказали, мені просто дуже цікаво, що ви маєте на увазі. Ви сказали з приводу, що от військові, коли бачили, що дійсно дуже багато і наших найкращих бригад, і підрозділів з інших перекидають на Курський напрямок, що здають Донбас. А для чого? Я просто не розумію. Може це тактика така, що типу, як це казав пан Сирський в інтерв'ю, що, мовляв, ну і Зеленський це казав, що, мовляв, який смисл сидіти під кабами, там, перемелюватись, все одно росіян, мовляв, більше, давайте, типу, ми, ну, я так розумію, ідея в тому було, що давайте ми їх уколимо там, де вони не очікують, і, типу, змусимо цим трошки перевернути всю, весь план дій, так би мовити. Може, план був в цьому, і він, в принципі, ж продовжує діяти, Курський же ж плацдарм існує, нікуди не дівся, вже 2 місяці скоро. Дивіться, армія виконує накази, ми їх не обговорюємо, і ми завжди виходимо з того, що якщо ми вмираємо чи нам десь важко, це робиться з якоюсь іншою метою, не просто щоб нас вбити, та, а для того, щоб отримати перевагу в іншому місці і отримати перемогу над ворогом. Ми на це сподіваємося. Але ж, якщо ми говоримо за логікою кабів, ну вибачте, каби вже падають на Запоріжжя, якщо нам Запоріжжя тепер здати. Просто розумієте, в чому прикол? Умовно кажучи, я знову ж таки не про військові якісь речі, я не оцінюю там військові, просто ну от... Ну, от зараз ми на Донбасі реально, я не буду казати поганих слів, там посипались і так далі, але ну, росіяни мають, напевно, найбільші зараз здобутки з лютого 22-го року, по великому рахунку, давайте скажемо так. І швидкість дуже сильно прям лякає, особливо там на тих напрямках, які прям, може, прямо йдуть до Дніпропетровської області і так далі. Так і щоб що? Тобто, як ми їх будемо зупиняти? Вибачте, ще раз задаю це тупе питання, може, але просто я не розумію, який смисл. Тут уже, напевно, до міжнародки будемо переходити. Щоб що? Навіть якщо Донбас приймати, знаєте, як наковальню, як я завжди кажу, об яку розбивається молот російського нападу, але ж він має розбиватися, якщо ми просто відходимо, то що тоді? Ну, дивіться, ми чули ці історії, що ми перемелюємо ворога в Бахмуті, але, на жаль, наші втрати там теж були високі. Ми чули багато інших таких історій, що це робиться з якоюсь певною метою. Але як безпосередній учасник бойових дій, я можу однозначно з свого скромного військового досвіду стверджувати, що якщо б у нас було достатньо вогневих засобів, ворога би взагалі не було жодного просування. А чому так сталося, що в нас їх немає? Чому із задекларованих дронів, умовно, мій батальйон отримав тільки 50 штук за 4 місяці?
Чомусь задекларований гребів від держави отримано було нуль. І все решта ми забезпечували власними силами і за допомогою фондів. Це відкрите питання до керівництва. Тому, мабуть, і з плануванням у нас великі проблеми, можливо, і на рівні ставки. Коли вони оперують красивими цифрами, штатною чисністю батальйонів і їхньою комплектацією по штату, а не розуміють, в кращому випадку, що наявність цього всього є суттєво менша або взагалі нульова. І відповідно, оці всі плани по пересуванню пропорційів, вони не мають нічого спільного з реальністю. Так само, як це було і з фортифікаціями. Коли нам розповідалося, скільки десятків мільярдів на них витрачено, і як все чудово для фотографії. А в реальності їх просто не було. Ну, вся причина. Да, я просто так розумію, що у нас, на жаль, на Донеччині були вже непоодинокі випадки, коли навіть фортифікації були, просто там нікого не було. Вибачте, уж за там нікого бодала не було, тому що там не було штурмового 95-го кварталу, який би зайшов і тримав ці позиції. Ну да. От в чому проблема. Бо він туди не заходив, бо знав, що прикриття авіації, артилерії, мін немає, бо хтось забув про них подбати. Ну добре, давайте тоді до міжнародного аспекту перейдемо дійсно, тому що це, напевно, ну тут не, воно нерозривно пов'язано, звичайно, з військовими цими аспектами. Ну тобто, от окей, те, що називається словом план перемоги і так далі. Що з вашої точки зору відбувається в міжнародному полі? От ви сказали, що там, наприклад, президент Зеленський цілком можливо збирається найближчим часом вийти на якісь перемовини. Ну, перемовини ці так чи інакше і так тривають постійно. Ну, це таке, на всіх війнах так буває. Навіть Гітлер зі Сталіним вели перемовини, до речі, якщо хтось не в курсі. Менше з тим. Я до чого веду, що просто... Тобто дійсно хтось сподівається, що десь в листопаді будуть якісь перемовини, тому росіяни там так пруть. В общем, поясніть, будь ласка, якщо можна, як це в вашій картинці виглядає, от всі ці процеси зараз. Я думаю, що діалог якийсь точно відбувається. Бо, скажімо, дивні новини, які ми чуємо в пресі про продовження російського транзиту через територію України газу і нафти, не може відбуватися без перемовин і не може бути без більшого пакету домовленостей. Йдеться про те, що російський бюджет отримує 11 мільярдів доларів завдяки Україні на війну і завдяки політичному рішенню керівництва України. Коли ми говоримо про ситуацію з листопадом-груднем, ну, до неї підводить сама позиція Банкової. Так? Президент неодноразово наголошує, що найближчі місяці ми можемо вийти на ситуацію, яка суттєво наблизить мир. Це подається таке? Під соус. От що це? От, а яка це ситуація? Це подається під соусом. Я так розумію, що Захід нам має надати томагавки, ядерну зброю і декілька авіаносців. І тоді Росія отримує такий нищівний удар, що вона просто впаде і розпадеться. Безумовно, що Захід цього не надасть, тоді є зручна конструкція сказати, що через те, що Захід нам цього не дав, плюс раптом виринає ні звідки, знову ж таки, якась така дивна загроза, що Росія вдарить по нашим АЕС, і вона широко тиражується саме з нашої подачі по світу. І давайте ми тоді уникнемо цих всіх проблем, і нам доводиться тоді якось домовлятися з Росією. Можливо, в цьому полягає глибинний задум, щоб пояснити суспільству українському і світовому, чому ми сідаємо за стіл переговорів з Москвою. Бо іншої логічної конструкції, для чого це робити, я не знаю. Більше того, я не впевнений, що сам Путін хоче це зараз робити. В нього поки що все виходить, на превеликий для нас жаль. Так, в нього реально в російській економіці 2025 рік – це останній рік. В нього ситуація з ресурсами людськими на цю війну не набагато краща від України. Їх більше, але стрімкіше вони їх знищують, і поповнення, мобілізацію він в Росії оголошувати просто банально боїться. Масштабно. Тому йому треба максимально просунутися цього року. І якщо дійсно є якась домовленість, умовно, там якийсь Арахамі Абрамович, це можливо там якийсь Сі Єрмак там, чи ще щось, ну я тут утрирую, так, тут це такі вільні припущення, тоді вони там будуть про щось говорити. Але ми бачимо чітко, що і по Стамбулу, і в нинішній риториці Кремля стартові їхні позиції взагалі по жодному пункту для України є неприйнятні. Українські позиції вони відкидають теж сходу. Тому
Переговори, мабуть, що йдуть. Про них і обмовився нещодавно сам президент, коли Нікіфору довелося їх підтирати гарячково в Інтерфаксі, здається. От, але тим не менше, я не думаю, що це ті переговори, на стадії яких можна констатувати, що так, рамка визначена, ми дошліфовуємо деталі. Це все ще йде таке промацування боєм. Та? Хто на що здатен, хто що готовий здати. І це взагалі буде підтримано нашими союзниками, і чи буде підтримане Китаєм в тому вигляді, як воно сьогодні існує. Бо позиція Китаю, до речі, як так само, як і Індії, не буде останньою в цьому процесі. Просто, ну от знову ж таки, якщо повертатись до військового моменту, ну то росіяни реально пруть як в останній раз. От таке враження, що знаєте, давайте так, те, як вони зараз йдуть в атаку, це говорить про те, що в мене таке враження, що вони в 25-му році воювати вже не збираються, не дивлячись на всі цифри бюджету, які вони там приймають. Бо просто ким вони збираються воювати, враховуючи рівень втрат, які росіяни несуть, але не зупиняються. Ви ж бачили ці новини, коли вони вже навіть крейсер адмірал Кузнєцов в повному складі знімають команду і відправляють воювати. Ну воно смішно, але це ж все одно люди, і це ресурс людський, це 2000 людей. Все одно це воєнні, які получають в руки оружие і йдуть на наші позиції. Я до чого веду, що таке враження, може, просто мені цікаво, а сам Зеленський дійсно хоче сам примиритися? От прямо от йому це треба? Мені от цікаво його особисте ставлення до цього, як вам здається? Йому це треба дійсно? Я думаю, його особисте ставлення, що він хоче сам вижити. От, політично, так? Бодай. Я не говорю про фізичний вимір. Я би дуже не хотів думати, що в Штатах він займається так само і своїми особистими гарантіями щодо свого персонального майбутнього. Що він все-таки більше зараз концентрувався на долі України, хоча ми вже бачимо, що два болючі провали трапилися. Необережне його висловлювання в адрес Трампа перекреслило зустріч з Трампом. Плюс, що набагато гірше, не факт, що буде зустріч з республіканцями на рівні Конгресу. Щонайменше вчорашня заява Джонсона, який сказав, що зустріч, мабуть, що важко спланувати через ураган десь там в Мексиканському затоці. Це було теж так цікаво політично сформульовано, дуже тонко. Це показує ставлення республіканської партії до нашого президента, щонайменше, сподіваюся, не до нашої держави. І це буде так само необхідно вирівнювати, бо необачно спостерігати за електоральними коливаннями в Сполучених Штатах і будувати відповідно свою політику спілкування з тим чи іншим кандидатом, в залежності від того, скільки очок зараз набирає. Нам необхідна двопартійна підтримка, і нам необхідно було працювати з республіканцями, демократами однаково. На жаль, це вже відбувся у нас перекос. Тому побачимо, до чого приведуть оці вояжі. Але я просто би хотів наголосити на одній простій історії. Моєму батальйону план перемоги з 5 пунктів – це хоча б 30-120 мін на добу. Хоча б 20 155-го калібру снарядів на добу. Хоча б 2 реби. І хоча б з 30-40 FPV-шок на добу. Оце мій план перемоги мого батальйону. А от те, що розроблялося 60, 70, 90% якогось плану перемоги, який секретно кудись повезли, вибачте, це просто забрало нам купу часу, і це нам коштувало купу життів. Бо ми це чекаємо на якусь панацею, яка врятує нас від усього. А виявляється, це просто таке wishful thinking, та, як кажуть американці, такий список бажань. Чи що би я хотів? Пророблено воно було з нашими союзниками, от четвер побачимо. Якщо Байден скаже, що це геніальні 5 пунктів, я все це погоджую у четвер, і ми негайно допомагаємо Україні, значить офісом президента була пророблена серйозна робота. І це одразу буде помітно на полі бою. Якщо ж цього не відбудеться, то я вважаю, що ці всі вояжі треба припинити. І нам серйозно думати, де нам посилювати нашу управлінську систему всередині держави. Бо, вибачте, давати постійно якісь шанси, які потім не збуваються, ми просто переключаємося на нову історію. Для нас це завелика розкіш. У нас занадто багато втрат щодня і щодоби, щоб далі продовжувати ці експерименти з красивими гаслами. Просто розумієте, я у всій цій історії для мене
Я ніяк не можу зрозуміти, в чому стратегічний розрахунок української влади. Ну, тобто, ми, грубо кажучи, ми постійно робимо так, щоб у американців були якісь питання до того, як ми управляємо державою, до того, як витрачаються гроші, до того, як будується система Міністерства оборони і так далі, тому подібне, тому подібне, тому подібне. Потім ми дивуємося, чому нам все одно до кінця всього не дають. Я не можу зрозуміти, як Володимир Зеленський хоче виграти цю війну. Я чесно, я не думаю, що він не хоче виграти. Він хоче, напевно, виграти для себе, якось, що, ну, він же любить перемагати. В чому от для нього стратегічний розрахунок? От не можу зрозуміти. Може, у вас є це розуміння? Ну, це трагедія наших партнерів у стосунках з нами. Тому що вони не розуміють, так, якою Україна хоче бути після перемоги. А це ключове питання для них. От вони нам зараз щиро, в рамках свого розуміння, допомагають. Без західної допомоги ми би не встояли і 2 місяці таких битв. Але тим не менше, вони інвестують в нас свої гроші, дають нам свою зброю і хочуть зрозуміти, так ми разом? Чи ми потім кожен піде своєю дорогою знову, і знову якийсь політик-популіст вийде і скаже, що в НАТО нам не надо. Бо ми ж любимо ці всі історії. Сьогодні ми вступаємо, післязавтра ми не вступаємо. От такої певності, на жаль, нинішня влада не дає. Бо коли Гетьманцев, чи Татаров, чи Єрмак пробують говорити щось про верховенство права, непорушність приватної власності, інвестиційний клімат, ну, щонайменше не віриться, правда? От, і коли не віриться, то немає стабільних довгих відносин. І тому ми отримуємо відповідь щодо НАТО і ЄС таку половинчасту. Іначе то так, іначе то ні. Тому в нас є проблеми із ракетами дальнобійними і багатьма іншими речами. Нам допомагають, так. Але нам допомагають як партнеру ситуативному. Так, от так склалася обставина. Щоб нам помагали як другу і союзнику на дуже довгий період часу, ставлення української влади насамперед, не українського війська, не українського народу, а української влади має бути кардинально інше. Це має бути влада професійна, порядна і передбачувана, базована на довірі між союзниками. На жаль, досі от таку візію, бодай телекартинку, ми створити не годі. Добре, от таке ще питання до вас, знову ж таки, враховуючи, що у вас величезний політичний бекграунд і досвід. Ну, напевно, навіть найбільші оптимісти розуміють, що, скажімо, те, що ми називали кордони 91-го року, не те, щоб це не досягнена ціль, вона не, ну, навряд чи може бути досягнута прямо зараз, в короткій перспективі, да? І суто військовими засобами от прямо зараз. Відповідно, великої долі вірогідності, як би там ця війна зараз не закінчилася, тобто війна не закінчиться, там буде якесь, може, перемир'я, ну, але війна, то, понятно, буде тривати. До чого веду? Що, ну, очевидно, що Володимиру Зеленському прийдеться це якось продати суспільству. От як він це буде продавати, з вашої точки зору? Ну, от окей, будь-які перемовини означає, що, от як ви сказали правильно, він це має якось людям пояснити. Типу, ми боїмося, що нам будуть бомбити АЕС, так нам і так їх будуть бомбити, і сумнівів цих жодних нема. Повірте, будуть в будь-якому разі. Уже бомбили і неодноразово. Ну, не сам реактор, а там ці підстанції біля нього, вже це було. То, от що він, як це люди, і чи сприймуть ці люди? Оце найголовніше питання, бо по всіх опитуваннях вже українці готові боротися, не готові сприймати, там пу-пу-пум. Як він це буде продавати? От дуже цікаво. Ну, я не думаю, що цю ситуацію зможе списати на Порошенка. Ну, це я так сумно жартую, так? Але точно він спробує списати її на Захід. І це, до речі, прослідковується в офіційному рупорі влади на телемарафоні, що от Захід от постійно не додав. Да? Тобто от немає дозволу бити американськими ракетами, чи французько-німецькими ракетами, чи французько-британськими, чи німецькими ракетами. І чомусь взагалі немає питання, а де наші ракети? От, чоловіче, ти ж постійно розповідаєш, що відбулися випробовування, грандіозні розробки, зросло виробництво в 2, 5, 10, 100 разів. А де воно? Цього немає. Є претензії до Заходу. Тому, мабуть, логічно, виходячи з цієї ситуації, я думаю, що будуть намагатися розгорнути якусь таку, не те що істерію, але зробити Заходу винуватця
от цієї ситуації не зовсім такого переконливої перемоги, чи не зовсім стабільного миру. Чи це вдасться зробити? Ну, я думаю, що це не зніме всіх претензій до 5-6 менеджерів плюс один. Тому що їхній список гріхів і провалів набагато більший, аніж відсутність дозволу бити ракетами на більшу дальність, аніж вже те, що надали. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися події. Тим не менше, я би хотів, знаєте, виходити не з якоїсь ситуації, як сталося найгірше. Я би дуже хотів сподіватися, що Володимир Олександрович під час цієї поїздки вдасться досягти максимуму. Бо якщо ми навіть покараємо людей, які привели до катастрофи, наслідки цієї катастрофи не ліквідують для нас, як для нації. Нам все-таки треба катастрофу випереджувати. Да, просто от якщо вже говорити там про настрої людей і все решта, мені цікаво, тобто ми ж прекрасно знаємо, що, на жаль, нинішня діюча команда владна, вона якби завжди думає про свої рейтинги в першу чергу і ні про що інше. І ми пам'ятаємо, скільки було забросів на тему «давайте вибори зробимо» і так далі. Мені цікаво, як вам здається, Володимир Зеленський думає про вибори? Тобто, от які там буде. А як він збирається, як тоді за рахунок чого виграти? Тобто сказати, я припинив війну, Україна збереглася, ну там як-то чимножко не все так, звісно, хорошо, але взагалі я молодець, проголосуйте за мене. Я все зроблю хорошо, або як? Ну, що ця людина може пообіцяти людям, щоб вони знову його там захотіли, чи може і вони його хочуть, я ж не знаю, хто ж його любить. Він точно думає про вибори. Дуже потужно про вибори думає його команда, яка розуміє про те, що в них жодних гарантій точно немає у випадку програшу. Вони вже почали підготовку. Це видно, це чутно. Надія в них дуже проста, що не буде альтернативи. Що не буде людини, в яку люди повірять більше, аніж Зеленського. І на цьому фоні, ну, так сталося, да, ну, більше ж нікого немає, от, тому давайте переобираємо його. Це марні сподівання. Бо в цій ситуації, яку ми маємо зараз, він приречений на поразку. Суто з ментальності українського виборця, якому надоїдає одна і та сама ситуація, навіть якщо вона дуже добра, а погана надоїдає ще швидше. Суто з того, що помилок було зроблено дуже багато. Люди просто зараз налякані війною, тому оминають цю тему. Але от мій особистий досвід там бойових дій і на півдні, і на сході, і на півночі, спілкування з людьми, і це переважно були симпатики Зеленського, це зараз ненависть. Така на рівні інстинктів. Ну от і розуміючи це, я думаю, що на відміну від нас, ми дуже часто з вами говоримо, скажімо, не маючи великої картини, от що Офіс Президента з перших секунд перебування при владі робить постійно, системно і якісно. Це, я думаю, постійно опитування глибинні, там, фокус-групи і так далі. Тобто вони чудово знають всі проценти, відсотки, хто там, що там, куди і так далі. Як це впливає на прийняття рішень цієї людини, от враховуючи все це? Чому? Ви розумієте, я чому питаю? Тому що от ми з вами довго говорили там про війну, про якісь рішення і так далі. Тобто, ну розуміючи, що, от, наприклад, от це, чому ж ця людина робить так тоді? От я, і в мене це в голові не вкладається. Він же має бути якесь відчуття самозбереження, ну чи як? Ну ви розумієте, що я маю на увазі? Ну, може щось дійсно на банковий пороблено. Пам'ятаєте, Володимир Олександрович дуже хотів переїхати в перші місяці, коли він став президентом. От, можливо, тут є просто звичайний чинник того, що люди, які перебувають в однаковому середовищі, вони починають мислити, як це середовище. Це ж не просто так, оці всі депутати, які були перукарями, раптом стали мільйонерами, займаються розкішним життям і оточують себе предметами розкоші навіть під час війни. Бо вони спілкуються з такими самими, як вони, аферистами і злодіями. Та й вони в цьому середовищі це нормальна історія. Народ десь собі там воює, хтось там вмирає, а ми собі щось там новеньке прикольне купимо, та, там, чи гарно десь відпочинемо. Ну, от, можливо, це просто
така, знаєте, сліпа віра, що от всі попередники наробили помилок і програли. А я суперкрутий, знаю краще за усіх, і тому я не програю, а виграю. І воно, до речі, теж стимулюється, коли тобі ще зализують з усіх боків, та там розповідають, який ти найкращий, найблискучіший, найпотужніший, найстійкіший, то ти починаєш в це вірити, якщо таких людей навколо себе не розганяєш. Ми бачимо, що середовище, яке сформувалося навколо президента, це переважно мегалояльні люди, які не дозволяють собі жодного слова критики, навіть коли їх виганяють в три шиї з своїх посад, вони навіть тоді не дозволяють собі сказати правду, що відбувалося весь цей час, коли вони працювали разом. Тому це середовище, мабуть, просто викривлює психіку, і люди просто починають втрачати зв'язок з реальністю, і, відповідно, не можуть адекватно реагувати на існуючу ситуацію. І їм все ще здається, що все буде добре. Достатньо зробити прикольний виступ, зіграти прикольну якусь ситуацію, чи посміхнутися, і він знову буде тим самим гарним Володію, який любив людей і був з простого народу, звичайним Голобородьком. Але ця пісня, вона вже не пройде. Ну і я, вибачте, не можу вас не спитати, от ви, як і дуже досвідчений політик, і громадський, і державний діяч, людина бізнесу, і тепер, в першу чергу, звичайно, воїн Збройних сил, от чи сприймете ви, якщо ця війна закінчиться якимось от таким от половинчастим рішенням, тобто, ну, нове МАТО, корейський варіант, там, ну, як завгодно, я вже там не знаю, які деталі, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. От, чи сприймете це ви, от, як, наскільки це прийнято для вас особисто? Ну, дивіться, я це ніколи не сприймаю як завершення війни. Так, я це можу прийняти як завершення якогось етапу війни, але тут вже буде питання до нації, так, чи вона розуміє причини цієї війни і усвідомлює наслідки цієї війни. Бо шмигалі цього не усвідомлюють. От найкраща реакція нинішньої влади на те, що для них є ця війна, це повідомлення публічно, що ми чекали її завершення влітку 2024 року, тому скоротили фінансування війська до кінця року на 500 мільярдів гривень. Вони не розуміють очевидної речі, що після припинення активних бойових дій, це можна назвати по-різному, мир, перемир'я, просто фіксація ЛБЗ, але після припинення активних бойових дій фінансування армії має бути збільшене в рази. І для цього має бути подолана тіньова економіка. Для цього мають бути корупціонери в тюрмах. Для цього має бути ефективна ринкова економіка. Бо інакшому випадку, якщо ми цього не зробимо і знову підемо шляхом популістів, нас візьмуть без бою через 2-5 років. І неважливо, хто це буде – Росія або Китай. Нас просто окупують повністю, якщо ми не будемо нарешті обирати адекватних, які мають бачення і мають стратегію, як виграти в довгій війні. Наша війна повинна завершитися на руїнах Кремля. Це не кордони 91-го року. Це подрібна російська імперія. І, до речі, оця шкурщина, про яку порізно відгукуються, це яскравий приклад того, що безнадійних ситуацій не буває. І навколо України, на північно-східному напрямку, можна створити пояс нейтральних або навіть дружніх до себе держав. Якщо б нам би вистачило духу не брати відповідальність на себе за цю територію, а під протекторатом Збройних сил України створити там вільний уряд Росії без Путіна під керівництвом того ж Іллі Пономарьова, умовно, чи будь-якого іншого російського опозиціонера. І попросити Романа Абрамовича, друга Арахамії, щоб він профінансував діяльність цього уряду на частині Курської області, і показав, що таке інша Росія, демократична, прозора. Потім створити цю Росію десь там на Брянщині, на Білгородщині, на Кубані. І оце на спокій. Зрозуміло. На пояс. Зрозуміло. Друзів. Ну, дай Бог, так воно ще і буде. Побачимо, звичайно, все на власні очі. Дякую вам дуже за бесіду. Головне, виздоровлюйте. Це не найголовніше, не важливіше. Це був пан Володимир Омелян, воїн Збройних сил України, відомий український політик, державний діяч, бізнесмен. Ще раз дякую вам дуже за розмову. Ну, що, друзі, а ви робіть висновки, як завжди. Ну, і побачимось, почуємось.